Російські окупанти викрали правозахисника Абдурашита Джепарова. До його оселі в Білогірську десяток озброєних силовиків вдерлися близько 7-ї ранку. Ветерана кримсько-татарського національного руху витягли з власного ліжка. Ми спали, і вони так прийшли, тихо, только спокійно. І забрали сразу телефони, вставайте, його вивели. Я попросила одеться, вони вийшли, вийшов, один стояв у дверей, поки я одягалась. Докази так званого екстремізму шукали в гаджетах і особистих щоденниках. Перерили папери, забрали деякі книжки, документи та навіть орден за заслуги, яким Абдурашита Джепарова нагородив президент України до 30-річчя незалежності. За цим слідкували привезені пішаки, які лише кивали та перешіптувались з окупаційними силовиками. Понятых, как понятых, я не видела. Мне кажется, что это были свои их люди, потому что они между собой переговаривались и разговаривали. А вот что это были именно понятые, чужие люди, с улицы не было такого. Они между собой разговаривали, общались. Після облави Джепарова вивезли невідомо куди. Його розшукував адвокат Едем Семідляєв, але ані в ФСБ, ані в окупаційній поліцейській управі та Центрі протидії екстремізму про бранця не чули. Правозахисника викрали безслідно. Адвокати продовжують пошуки. Тим часом представництво президента України в Криму вимагає негайного звільнення Абдурашита Джепарова та розслідування щодо карателів від прокуратури автономії. Нагадаю, минулого року окупанти навіть арештували правозахисника на 15 діб за буцімто пропаганду нацистської символіки. Росія звинуватила Україну в атаці цивільної інфраструктури. Вибухи у Севастополі вважають приводом вийти з угоди про зерновий коридор. За таким собі збігом про розрив домовленостей окупаційне Міноборони заговорило одразу після того, як генсек ООН Антоніо Гутєреш передав через очільника МЗС РФ Сергія Лаврова до ватажка росіян Владіміра Путіна лист зі стурбованістю щодо перешкод зерновому коридору з боку Росії. Відповіддю Москви стали обурення вибухами у бухті Севастополя. Заявили, що, мовляв, Україна використовує зерновий коридор для атак дронами з Одеси. Закиди в бік України – лише чергова брехлива маніпуляція росіян, відповів речник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Він наголосив, що попередні вибухи у Севастополі стосувались виключно військових об'єктів і жодним чином не пов'язані з зерновою угодою, де йдеться про порти материкової України. Тож цілком законне полювання на військові об'єкти окупантів у Криму – лише привід для спроби вкотре саботувати підписані угоди чи принаймні шантаж цим. Окупанти дістали по зубах, намагаючись наступати до Хромового, де проходить дорога на Бахмут. За фортецю вже 9 місяців тривають важкі бої, зазначає Генеральний штаб. Росіяни знищують забудову, щоб обороняти Бахмут було якнайскладніше. Під прикриттям артилерії та авіації вперед лізуть штурмовики-найманці. Тиснуть зі сходу, півночі та півдня. Гарнізон дає відсіч. Постріл! Ворожі бліндажі, техніку та живу силу нищать українські гармаші. Застосовуються усі калібри, однак найближче до ворога артилерія переднього краю – міномети. Кладуть влучно, кажуть бійці президентської бригади. 82-й калібр б'є до 4 кілометрів, тому, зізнаються, слід триматися ближче до наших передових підрозділів, щоб їх прикривати. За підручниками повинні бути десь у кілометрі від перших рядів піхоти з нашою дальністю в 4 максимум, 3 з копійками. Але виходить, що метрів 300 іноді
різниця між нами і позиціями. Добровільного помічника окупантів виявлено в Красногвардійському районі Криму. Такий собі Давід Олкінян вважає себе фермером та на своїй станції техобслуговування у селі Полтавка ремонтує російську техніку. Це вантажівки для перевезення особового складу та чимало бензовозів. Если так считать, она больше 200 и 300 машин мы уже делали. Дело в том, что приехали, если мы один сальник поменяли, допустим, масло течет, мы сальник поменяли и уехали. Это даже не считаю. Я считаю вот, до 100 машин, которые мы капиталку, двигатель, там, мост поменяли или что-то. З даних відкритих джерел і соцмереж у Криму живе лише один Давід Олкінян. Йому 62 роки і рідним містом вважає Сімферополь. Стверджує, що ремонт сотень російських військових машин сплачує з власної кишені. Майстерню облаштували в гаражах для сільгосптехніки. У Полтавці вона знаходиться на північній околиці біля траси Джанкой-Сімферополь. У підпорядкуванні Олкіняна є також кілька робітників, які ремонтують техніку для вбивства українців і неабияк цим пишаються. Плакат поддержки спецопераций. Работает с 1 марта 2022 года. Здесь расписалось больше 3 батальонов ребят. Дії Давіда Олкіняна та його підлеглих цілком підпадають під так звану економічну співпрацю з ворогом. В будь-якому випадку за колабораціонізм доведеться відповідати перед законом. А до того часу така собі рембаза в Полтавці Красногвардійського району – непогана військова мішень. Рашисти встановлюють все більше камер, але учасники підпілля продовжують опір. Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують залишати графіті, стрічки та замальовувати рашистські знаки «Z» пісочними годинниками. Це символ плинності окупації та нагадування, що росіянам час пакувати валізи. Лише цими вихідними у Севастополі, Сімферополі та Керчі активісти змогли зробити 32 графіті, попри реальну загрозу російської катівні. Долучитися до вже кількатисячної команди «Жовтої стрічки» та чинити опір таким чином можна, відсканувавши QR-код на екрані. Але слід зважати на потуги ворога у пошуках партизан і бути пильними та обережними.